Всім привіт, вітаю з наступаючим 2021 роком. Хотів би поговорити про ітоги 2020 року. Як і обіцяв нам один балабол, вчителя заробляють як президент, а президент живе як вчитель. Всі будинки, які належали до адміністрації президента, перетворили на табори для дітей. Там живуть діти, звичайні. І найголовніше, під Новий рік подарунок під ялиночку для всіх громадян України – це підняття тарифів на електроенергію. Я вважаю, до ФОПів мають приєднатися ті, хто не згодний, так і, скажімо, з тарифами. Не тільки Майдан ФОПів, але й Майдан тариф не має відбутися. Ну і залишилось тільки дати зірку Героя України Вітренка, який виконує обов'язки міністра енергетики, і поаплодувати уряду, який розпиляв коронавірусний фонд, який загнав малий бізнес в локдаун навесні і знищив його, і в той же час сам заробляли великі прибутки. Ну і всіх з Новим роком. Пока.